Електронні щоденники, класні журнали та цікаві відеоматеріали. І усе це у звичайній школі Київської області. У межах цифровізації закладів освіти Київщина, Київська обласна державна адміністрація підписала меморандуми з компанією Evolution, яка зробила платформу для максимально ефективної взаємодії усіх учасників освітнього процесу. Тож, як будуть її надалі модернізувати навчання педагоги Київщини, дивіться у сюжеті. Всесвітня пандемія кинула серйозний виклик усім закладам освіти та перевірила їх неготовність до запровадження нових технологій. Досвідчені педагоги розповідають, що з початком карантину було дуже важливо налагодити комунікацію між усіма учасниками освітнього процесу та знайти для цього вдалу платформу. В минулому році під час першого карантину ми так трошечки зніяковіли, що нам робити. Ми шукали можливості, там знайшли певний вихід. Але я як адміністратор розуміла, що потрібно єдина платформа, де у нас іде спілкування між вчителями і з дітьми, і батьками. Директорка Гарлицької школи розповідає, що платформу шукали довго і випадково знайшли програму Human, яка значно полегшила процес дистанційного навчання. Пані Наталія зізнається, що для того, аби все запрацювало, довелось докласти зусилля, створити базу, завантажити усі матеріали та додати усіх учасників освітнього процесу. Проте старання такі вартують результату. Щоденники, класні журнали, календарне планування, структура кожного уроку – усе це є на єдиній платформі. Головна мета нашої компанії та нашої діяльності – це не лише відцифрувати саме електронний журнал, а об'єднати учасників освітнього процесу на єдиній платформі для того, щоб вести безпечну комунікацію, для того, щоб вчителі завжди могли зробити матеріали освітні доступними для своїх учнів, незважаючи на умови карантину. Для того, аби всі школи Київщини могли системно цифровізувати освітній процес за допомогою платформи Human, Київська обласна державна адміністрація підписала меморандум про взаємодію і співробітництво з компанією Evolution Group. У нас проходять там круглі столи онлайн зараз, воркшопи онлайн з представниками шкіл. Ми будемо запрошувати представників компанії Human для демонстрації цієї системи. Ми будемо надавати перелік, казати, що от компанія Human, вона там вже використовується, надавати контакти, можливо, там тих шкіл, які вже сьогодні в нас були, для того, щоб вони надали свою там якісну оцінку. Так. Підписання меморандуму стало початком цифровізації навчальних закладів. Наразі Київська обласна державна адміністрація веде переговори з іншими компаніями, які могли б стати безкоштовною платформою цифрового навчання для шкіл Київської області. Свого боку, обласна державна адміністрація однозначно буде сприяти, однозначно буде допомагати всім компаніям, які готові представити для наших навчальних закладів такі нові продукти, і які допоможуть і учням, які допоможуть і вчителям. Зараз цифровізація є одним з пріоритетів і президента, і уряду, і Київської обласної державної адміністрації. Цифровізація – це один із пріоритетів нашого як президента, так і уряду, тому що цифровізація – це про те, як зробити життя людей краще, сучасніше і оптимальніше. Саме тому наразі Київоблдержадміністрація переходить на електронну систему документообігу та створює телеграм-боти для оперативного вирішення проблем жителів Київщини. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк. Новини «Правда тут».